Без першого дзвоника і в масках у Мінохорони здоров'я розповіли, як розпочнеться навчальний рік. До школи діти і вчителі приходитимуть у захисних масках і знімати їх можна буде лише під час уроку. Що ще чекає на учнів та вчителів із 1 вересня, а хто взагалі не зможе сісти за парти, розповість Ксенія Барвіненко. Боже, как я жду это 1 сентября. Господи, как я хочу, чтобы не было дистанционного обучения. Ну, конечно, если оно уже будет, куда мы денемся. Ця думка об'єднує ледь не всіх українських батьків. За 3 місяці дистанційне навчання виснажило і вчителів, і школярів. Тож новина про те, що з 1 вересня учні все-таки підуть до школи, потішила всіх. Старший син Каріни має піти в 4 клас, і хоча до 1 вересня кілька тижнів, батьки вже знають, у якому форматі навчатимуться діти. Сказали, что, конечно, нужно быть готовыми ко всему. Но возможно, что обучение будет дистанционное, предупреждают уже сейчас, но сказали, что очень многое зависит от того, как мы сами, родители, будем следить за здоровьем наших деток. Если температура поднялась, никто в школу ребенка не отпускает, всем закупили от государства парты отдельные, каждый ребенок будет сидеть отдельно за партой. Часть уроков по возможности будут переносить на улицу, то есть не все время мы будем в классе, и мне это тоже очень нравится. Будет прекрасный переход от лета, от літніх канікул к школі. До школи діти і вчителі приходитимуть у захисних масках. Знімати їх можна буде лише під час уроку. До речі, заняття починатимуться в різний час. Таким чином хочуть уникнути натовпів під час перерв. Керівник закладу освітнього повинен розробити маршрути і розробити графік допуску учнів до школи так, щоб уникнути скупчення людей. Тому ми в рекомендаціях і пропонуємо залучати і розпочинати відкривати аварійні школи. Пропонуємо розпочати уроки, змістити початок уроків для різних вікових груп. А от традиційного першого дзвоника не буде. Школа визначає тимчасовий порядок організації освітнього процесу, гнучку структуру навчального року, не проводимо і не організовуємо масові заходи. При виявленні ознак гострої респіраторної інфекції учні чи працівники мають бути ізольовані у спеціальних приміщеннях. Але дистанційне навчання ніхто поки не скасовуватиме. Формат змінюватиметься залежно від епідемічної ситуації в регіоні. В помаранчевій зоні обмежується відвідування закладів освіти здобувачами освіти групами кількістю більше, ніж 20 осіб. Але це не стосується закладів дошкільної, загальної, середньої, позашкільної та спеціалізованої мистецької освіти. На територіях з червоною рівнем небезпеки передбачено найжорсткіші обмеження, тобто відвідування закладів освіти здобувачами освіти буде заборонено, в тому числі і дошкільних закладів. А ще в навчальних закладах мають бути стенди з інформацією про симптоми коронавірусу. А вчителі повинні розпочинати урок з опитування про самопочуття учнів, аби своєчасно виявити хворого. Ксенія Барвіненко, Геннадія Нікієнко, подробиці, телеканал «Інтер».